Шановні друзі, відомий науковець Джон Кейнс сказав, що справжній економіст має бути наділений різноманітними обдаруваннями. Певною мірою він має бути математиком, істориком, філософом, державним діячем і, звичайно ж, творчою особистістю – митцем. За пожеланням міжнародних зв'язків у студентів нашого університету зросло бажання та потреба в поглибленому вивченні іноземних мов, а також виявили зацікавленість до культурних та історичних спадщин різних країн світу. Августин Лара Гранада виконує студент юридичного факультету Олексій Кілько. Під ваші бурхливі оплески. Цілісне враження про 105-літній шлях провідного економічного закладу країни. Київський національний економічний університет – це яскраве свідчення того, як можна і потрібно працювати, щоб готувати економічні кадри на рівні сучасних вимог, як дорувати шляхи розвитку економічної освіти взагалі, економічної науки, зокрема.